6 травня Україна відзначає День піхоти Збройних сил України. Цього року, як і минулого, в умовах відбиття широкомасштабної збройної російської агресії. Нагородження героїв бачила моя колега Ярина Марків. Ярино, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, як усе було. Привіт, Олександре. Розпочну з того, що сьогодні в Україні відзначають ще й велике релігійне свято. Віряни православного обряду вшановують пам'ять святого Юрія Георгія. Ще його в народі називають Георгієм Побідоносцем або Юрієм Змієборцем і вважають покровителем української армії. Ну і щодо армії, щодо нашого війська, сьогодні в День піхоти вся Україна дякує українським піхотинцям, зокрема воїнам механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових, військових підрозділів, сухопутних військ, Збройних сил України за те, що вони живим щитом обороняють нашу свободу та незалежність. Ну і в серці України, в Києві, в Маріїнському палаці нині з нагоди свята відбулися урочистості. Були присутні секретар РНБО Олексій Данілов, міністр оборони України Олексій Резніков, Валерій Залужний, головнокомандувач ЗСУ та Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України Володимир Зеленський. Все почалося з промови президента. Послухайте. Сьогодні Україна відзначає хоробрість та силу воїнів-піхотинців. Те, що дає нашій державі найвагоміший результат – незламність нашої оборони. Наша героїчна піхота є основою захисту на полі бою, а отже, саме ви є джерелом міцності для всієї нашої України, для усіх, хто б'ється заради нашої держави. Володимир Зеленський вручив нагороди нашим захисникам, ордени, медалі. Ще двом захисникам нині було присвоєно звання Героя України. Ну, це дуже несподівано. Це навіть немає слів. Як я вже перше казав, я як командир оцінюю своїх підлеглих, своїх солдат. Визначаю кращих, вони всі кращі. Піхота, як сказав Верховний головнокомандувач, вони всі не перевершені. Ще одному українському захисникові звання Героя України було присвоєно посмертно. Йдеться про капітана Валерія Глєбова. Він загинув під Бахмутом у листопаді торік. Нині нагороду його отримувала його донька Вікторія і маленький онук Дмитрик. Отримувала за тата. Він загинув в листопаді минулого року. Ми навіть не очікували, що йому дадуть таке звання. Хоча він з 2014 року пішов добровольцем. Якщо чесно, ця нагорода для нашої сім'ї – це просто визнання дійсно того, що тато зробив все правильно. Що він був дійсно достойним громадянином своєї країни. На сам кінець скажу, що своє професійне свято українські піхотинці цьогоріч відзначають вже вп'яте, а саму дату відзначення 6 травня обрали не випадково, адже саме цього дня, понад 3 століття тому, українське козаче військо здобуло важливу перемогу у битві під Жовтими водами. Це був перший переможний бій національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького. І по сьогодні у цій великій російсько-українській війні у спочатку 2014 року в антитерористичній операції піхотинці мужньо тримають наші терена. Так само навесні 2022-го вигнали росіяни із Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Вони брали участь у героїчному контрнаступі на Харківщину і у звільненні Херсону. Ми також щиро дякуємо вам, наші мужні і відважні воїни, українські піхотинці, за те, що ви стояли, стоїте і будете стояти за нашу свободу та незалежність. Олександре. Дякую тобі, Ярино. Це була Ярина Марків. Вона розповіла про нагородження наших піхотинців на честь Дня піхоти.